На Буковині Служба безпеки України викрила ще один незаконний канал міграції осіб, які підлягають призову під час воєнного стану. Організували його троє буковинців. За свої незаконні послуги брали 2,5 тисячі доларів США. Протягом двох останніх тижнів СБУ на Буковині прикрила ще один канал нелегальної міграції для осіб, які підлягають призову під час воєнного стану. Організували такий канал для порятунку ухилянтів троє мешканців Чернівецької області. За 2,5 тисячі доларів США вони пропонували ухилянтам переправити їх до країн ЄС поза межами пункту пропуску. Двох організаторів каналу і трьох втікачів правоохоронці затримали поблизу державного кордону. Всім їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України.